Один чоловік паралізував рух машини громадського транспорту на вулиці Московській у Києві. Він в знак протесту просто ліг прямо посеред дороги. Сталося все під стінами касаційно-адміністративного суду. Наша репортер Анастасія Березій змогла поспілкуватися з чоловіком і з'ясувала мотиви його поведінки та навіть трохи допомогла. Більше подробиць просто зараз. Я писав сюди сотню звернень, сотню скарг писав. У Вищу раду правосуддя писав. Все одно кот котом і все. Портфель замість подушки, а замість матрацу – асфальт. Ось так на Московській вулиці у Києві проходить одиночний протест. Зупинилися тролейбуси, авто, приїхала швидка, збіглися люди. Вже й у поліцію повідомили, що чоловік лежить на дорозі поряд з касаційним адміністративним судом. Ця худоба хай виходить до громадян і хай спілкується, хай вирішує питання. Я плачу заробітну плату йому, цій людині, плачу зарплату для того, щоб він вирішував ці питання, а не ховався в кабінеті. Поки протестувальник намагається привернути увагу співробітників суду, люди обурюються, бо спізнюються на роботу, емоції не стримують. Що його проблема должна рішати? Пусть він сам рішає, він жив, чи баба должна рішати його проблеми. Я можу свої проблеми рішити, а він ліг полежати, хай вдома лежить. Репортерці Магнолії ТВ чоловік розповідає, що його звати Андрій. Ліг на дорогу від відчаю, відтягування розгляду його справи, каже, допекло. Судді міняються, засідання постійно переносяться, Феміда всі скарги ігнорує. Каже, найобразливіше те, що з Вінниччини до столиці спеціально їде на суд, а тут футболять. Рази зо три наша журналістка просила пана Андрія пройти до суду і там спробувати вирішити проблему. Давайте підійдемо з дороги з вами. Давайте підійдемо до входу, викличемо поліцію, підемо до приймальні. Ну давайте по-серйозному. І це спрацювало. Наша репортерка разом з протестувальником йде до касаційного адміністративного суду. Зібралися співробітники. Просять увійти у положення, мовляв, лише від старого. Вищого адміністративного суду у спадок перейшло майже 40 тисяч справ, плюс нових 50 тисяч. Судді фізично не вкладаються у терміни розгляду справ, вони завантажені. Вибачте, це люди, які розглядають справи, вони не можуть зробити якісь надмірні, вибачте, але ж вони люди, вони ж теж повинні розглядати справи. Наша журналістка цікавиться, чому тільки після того, як чоловік сам перекрив дорогу, йому винесли всі необхідні документи і нові повістки у суд. Ні, ми вийшли, у нього взяли все, взяли інформацію і пішли готувати. Це не так швидко можна зробити, розумієте? Чоловік таки добився свого. Втім, його кілька разів ледь не переїхали водії, ба більше, на вулиці Московській утворився величезний затор. Експерти заявляють, у нас в законі не прописана така форма, як одиночний протест. Але є така стаття у Конституції України, як «Свобода мирних зібрань». І часом тільки завдяки цьому людям вдається привернути до себе увагу.